Заметила пожарную машину с мигалками. Подумали, что, как всегда, горит ДК, но потом мне муж сообщил, что иди смотри. Це будівля колишньої школи номер 74. Вона вже давно не експлуатується. Сьогодні рятувальники гасили вогонь на даху школи. На щастя, постраждалих немає. Це підтверджують пожежники першої рятувальної ланки, які обійшли будівлю вздовж і впоперек. Територія загоряння велика, аж 300 квадратних метрів. А тому на допомогу викликали ще додатково два пожежні підрозділи. Почали наращувати сили, висадити туди ще два підрозділення. Криша, як бачите, повністю згоріла. Зараз боремося за те, щоб вогонь не пішов вниз на само здання. Місцеві мешканці кажуть, навряд чи пожежа – справа рук безхатьків. Були коли тут і малолітки, і наркомани гуляли. Коли тут ще зарослі були. Ну, хазяїва наняли були чоловіка, він випилював тут, вирубував, то після того я не бачив. Рятувальники поки що не висловлюють припущень про причини займання. Потрібен час, аби провести всі необхідні експертизи. Ірко Наненко, Олексій Правицький. Цей день.